почала проходити терапію, я була взагалі в жахливому стані. У мене була депресія така, причому доволі сильна. Я просто лежала в ліжку, мені не хотілося взагалі нічого робити. І я себе просто силою витягала, щоб просто зробити якісь буденні речі, там, помити посуд, розчесати волосся. А коли я почала проходити терапію, в принципі, з перших сеансів особливо якогось результату я не відчувала. Я взагалі не розуміла, навіщо я роблю там якісь речі, які мені радить психотерапевт. І я просто таке думаю, ну, блін, окей, наладити режим. А зачем? Чим це мені поможе? От, але з часом, коли я просто почала це робити, мені стало значно легше. Я почала відчувати, що всі оці дії, які я роблю, вони приносять мені якесь полегшення. Тобто, ніби в них немає нічого такого, але мені з кожним разом все легше і легше. Я почала знову займатися речами, які до того мені приносили радість. От, наприклад, в'язати іграшки. І зараз я взагалі планую це перевести в професійну діяльність замість тої роботи, якою я займалася до того, яка мене дуже сильно виснажила по великому рахунку і частково призвела до цієї депресії. Коли я лежала в ліжку і не знала взагалі, на що мені з нього вставати, мені здавалося, що мене краще просто закрити в кімнаті, щоб я нікому не заважала, нікого не турбувала і, просто, щоб мене не було поряд з ніким. Але зараз, після терапії, в мене сприйняття цього змінилося. Мені зараз здається, що просто люди різні. І я насправді нікому не заважаю, але просто мені потрібно знайти тих людей, яким буде потрібно те, що я роблю, і те, яка я є, яким зі мною буде класно. І до цього в мене, в принципі, друзів толком не було. А зараз в мене починають з'являтися якісь нові знайомства, я з людьми хожу гуляти, і це дуже цікаво насправді, цікавий досвід. І я дуже щаслива, тому що в мене з'являються в житті нові люди. Насправді, загалом в суспільстві і в моїх родичів, наприклад, теж є упереджене ставлення до терапії, що там це все фігня, ти собі там напридумувала, там займися, там, не знаю, іди працюй. Спортом займися, ще щось зроби. Але, коли в тебе немає просто жодних сил на це, як ти це взагалі можеш зробити? Як ти можеш себе заставити? Ти можеш себе витягнути з ліжка, а потім що? От. І насправді я дуже рада, що я пішла вчитися на соціальну роботу, тому що це насправді дуже багато упереджень в мене в самої просто, так взяло і стерло. Тому що я, по суті, сама частково є, дотична до оцієї історії з психічним станом, з психічним здоров'ям. От. Тому в мене особисто упереджень не було, і я, в принципі, зрозуміла, що, все, гайки, треба йти до психотерапевта. Одна з найбільш цікавих – це право про безпечне місце. Це просто якесь вау, воно настільки розслабляє і настільки якось тебе як огортає в такий плєдік, і ти відчуваєш себе зразу набагато краще. Найбільш корисна – це була техніка дистанціювання від негативних думок і переключання на якусь корисну діяльність, замість того, щоб жувати жвачку всякого негативу. Насправді, поспілкуватися з тими людьми, які переживають зараз оцей стан, але не так, що от їх там чомусь вчити, а просто послухати про їхні переживання, про те, як вони себе почувають. Не просто ж так люди, від того, що просто їм так в голову стрілило, закінчують життя самогубством, наприклад. Це проблема, яка має серйозний вплив на здоров'я, серйозний вплив на життя. Постаратися бути більш відкритим до світу, до інших людей, вислухати їх і намагатися зрозуміти їхні проблеми. І я насправді дуже щаслива, що я наважилася і пішла на психотерапію. І насправді я всім, в кого є якісь труднощі, хто відчуває, що є якісь проблеми, якась невизначеність, погане самопочуття, просто звернутися до психотерапевта. Навіть якщо у вас це якась тимчасова річ, тобто яка сама може пройти, але ви принаймні будете знати, що, що з вами все окей, що це тимчасово. Зможете навчитися із цим справлятись.